про визнання протиправної бездіяльності щодо незабезпечення проведення робіт з винесення меж регіонального ландшафтного парку Загребелля, закріплення їх в натурі на місцевості. З такою вимогою Тернопільська окружна прокуратура подала позов до суду на Тернопільську міську раду. Прокурорка Лілія Куліковська каже, регіональний ландшафтний парк Загребелля був створений 23 червня 1994 року. Але проєкту землеустрою щодо встановлення меж парку до цього часу немає. Значить, було у нас рішення Тернопільської обласної ради, на яке посилався прокурор, від 23.12.2005 року за номером 517, пунктом 2 якого визначено було граничний термін проведення таких робіт, а саме 1.10.2006 року. Міська рада мала повноваження, вона мала можливість і вона мала обов'язок це зробити. Але не зробив. Існує у нас дві карти. Перша – це межі 94-го року і межі 2005-го року. Оскільки ці карти вони є, не співпадають, то в судах виникає питання. Межі повинні, геокадастр нам говорить, межі повинні бути внесені в державний земельний кадастр. Представниця міської ради Світлана Голкевич каже, що вони мають проєкт організації території парку, затверджений у 2021 році. Законодавством передбачено, що до встановлення меж ці межі визначаються цим проєктом організації. Тобто, відповідно до цієї схеми визначено всі господарські зони, зони стаціонарної рекреації, заповідна та межі. І це є документом разом в сукупності з цим проєктом, відповідно до якого можна визначити всі порушення. Третьою особою у цій справі виступає управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації. Його представник Ігор Підківський каже, цей документ не визначає межі парку. Він визначає завдання, заходи, природоохоронні, які необхідно здійснювати межах парку для забезпечення охорони. В той час він визначає функціональне зонування території парку, поділ на 4 зони, тобто для 9 зон, яку можна спорудженням здійснювати. Тобто це знову ж визначається проектом землеустрою, іншого варіанту немає. Суд ухвалив перерву у засіданні до 10 січня 2023 року. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.